рішення передбачає встановлення контрольних пунктів, які будуть займатися відстеженням за приміщенням і відповідності рішенням, які ми приймаємо. І саме головне, все те, що буде в переліку, це дозволено, все інше заборонено, абсолютно все. І тому пропонується всім зацікавленим і АТЦ, і Міністерство внутрішніх справ, і Службі безпеки України, і Міністерство оборони, і Міністерство з питань тимчасово окупованих територій та внутрішньо переміщених осіб, Адміністрації Державної прикордонної служби, Національної поліції, Державної фіскальної служби за участю громадськості, увага, за участю громадськості. І я би додав сюди ще наших українських волонтерів, які постійно перебувають в зоні АТО і є людьми по визначенню абсолютно чесними. За участю громадськості та волонтерів, забезпечити у контрольних пунктах в'їзду, виїзду і переміщення протидію незаконному переміщенню товарів, в тому числі тих, що визначені в основному порядку гуманітарною допомогою до району або з району проведення антитерористичної операції через лінію зіткнення та або в її межах. Тобто фактично, щоб ми зробили наступним чином, да, щоб ми зібрали різні необхідні державні служби, залучили сюди громадськість і волонтерський рух для публічного контролю за таким переміщенням і за реалізацію рішень, які ухвалив сьогодні уряд, щоб ніхто над цим не зловживав. З іншого боку, там, умовно кажучи, через місяць, коли це буде реалізовано рішення, публічно провести аналіз, що зроблено, як зроблено, де були проблеми, для того, щоб ці проблеми не допускати. І це буде чесний абсолютно діалог в інтересах України і українців. Тому я думаю, що з таким підходом нам необхідно погодитись. Ми сьогодні ще розглянемо ряд важливих питань, але я хотів би підкреслити, що як насправді виглядає ситуація з створенням оцих всіх штучних криз. Виглядає це так, в тому числі, що нас постійно намагаються розконцентрувати над тим, чим ми повинні займатися. Нам постійно створюють якісь кризи штучні, щоб ми займалися тільки кризами, але не займалися країною. Зрозуміло, можливо, для когось це є метою створення постійних криз. Я от згадую 2014 рік, коли я працював перший раз в уряді Арсенія Яценюка. 2014 рік достатньо важка була ситуація в уряді і в країні в цілому. Виклики були надзвичайно великими. І от я пам'ятаю, що я прийшов в уряд працювати, займатися реформою децентралізації влади, а мені довелося займатися в таких жахливих умовах і переміщення родин військових із Криму, і перших переселенців, які вимушені переселенці пересіли з Донбасу, треба було мені, як тоді віце-прем'єр-міністру і міністру, займатися цим розміщенням, переміщенням. Я пам'ятаю, як влітку 2014 року збили малайзійський Боїнг росіяни. Я фактично місяць, день в день, цілодобово просто займався тим розслідуванням, щоб забрати тіла звідти, щоб відправку організувати і так далі. Я не міг займатися необхідною роботою, а займався кризою і трагедіями, які створювали росіяни. Щось подібне і сьогодні відбувається. Але хочу наголосити на тому, що ми впоралися з тими завданнями, і реформа з децентралізації сьогодні вже є очевидною для всіх українців, для всіх сел, селищ і міст в Україні. І є її переваги. Саме це, саме подібне нам потрібно зробити і зараз. З одного боку, ми вирішимо всі ці кризові ситуації, але з іншого боку, наше завдання – працювати над розвитком нашої країни. Цілі є, завдання є. Маємо розвивати національну економіку, маємо розвивати виробництво. Згадайте, скільки зусиль ми доклали в минулому році для того, щоб відновлювати українську промисловість. Я зустрічався з металургами в вересні місяці. В вересні. Ми говорили з ними про те, яким чином зробити так, щоб їхні обсяги виробництва зростали. І фактично ми почали виходити на ці позиції. В тому числі і попит внутрішнього ринку використовуючи. Ми започаткували з вами капітальний ремонт країни. Ми почали ремонт доріг в Україні. Дещо вже було зроблено, але враховуючи те, що 90 і більше відсотків доріг країни розвалені, те, що ми зробили, це добре, але цього є дуже недостатньо. Кожен рік треба збільшувати обсяги робіт. Але це теж в тому числі український метал. Ми почали відновлювати будівництво вагонів в Україні.
які теж зараз програма будівництва вагонів під загрозою, тому що це все в кооперації з металургійними комбінатами. Почали інші завдання вирішувати для розвитку національної економіки. Створили нову програму підтримки сільськогосподарського машинобудування. Тобто все це є взаємопов'язано. А сьогодні ми вже говоримо про те, як не допустити падіння виробництва, як не допустити масових звільнень, коли у нас є відповідні сьогодні позиції по збільшенню, в тому числі, і зайнятості населення. Тому дуже важливо, щоб ми продовжили цю роботу. І, до речі, я би хотів сказати про капітальний ремонт доріг, Володимир Володимирович. 1 березня я в минулому році давав доручення про те, щоб ви дуже швидко підготувались до нового сезону. Фактично сьогодні для початку сезону все є. Єдине, що треба організаційно правильно працювати автодору, міністерству, щоб швидко виходити на дороги і працювати. Тому що у нас, як правило, зі снігом сходить асфальт, якого 90-95% доріг сьогодні знаходиться в жахливому стані. Зрозуміло, що кожна зима – це перехід через режими нуль, вони руйнують їх дуже швидко. Тому потрібно, щоб це завдання дуже швидко почало вирішуватись. Я думаю, що раз на декілька тижнів на уряді будете звітувати спільно з керівництвом «Автодору», що вдалося зробити для того, щоб українцям було відомо, який наш головний план. Знаєте, що для мене українські дороги і будівництво їх є пріоритетом, тому ми забезпечимо необхідне фінансування. Ваше завдання – прозорість і ефективність управління цим процесом. Ну, зрозуміло, що це завдання і керівництва «Укравтодору». І, до речі, по залізниці, те, що ми позавчора говорили. Є багато питань, пов'язаних з діяльністю «Укрзалізниці», то я би просив вас внести пропозиції, опрацювати, внести пропозиції щодо механізмів аудиту самої «Укрзалізниці». Бо розмов може бути багато, а конкретники має бути конкретика. А це може дати тільки професійний якісний аудит. Тому, будь ласка, внесіть уряду пропозиції щодо проведення аудиту за діяльністю залізниці в 2016 році. Ми розглянемо і приймемо відповідні рішення, щоб все було зрозуміло. До речі, колеги, хотів би сказати ще про одну річ. 1 березня це вже ми вийшли на фінішну пряму щодо оптимізації цін на українські ліки. Зразу хочу підкреслити, що уряд доб'ється зниження цін на ліки в Україні по трьом нозологіям. І також ми з 1 квітня запускаємо виділення безкоштовних ліків. На це ми виділили 500 000 000 гривень для українських громадян. У тих, яких є гіпертонічна хвороба, цукровий діабет другого типу і бронхіальна астма. Тобто ліки для цих хронічних хворих будуть виділятись в Україні безкоштовно з 1 квітня. Фактично сьогодні Міністерство охорони здоров'я спільно з секретарем Кабінету міністрів, міністром Кабінету міністрів, напрацювали всі необхідні нормативно-правові акти, провели десятки зустрічей зі всіма учасниками ринку, виробниками, імпортерами, аптечними мережами. Фактично всі механізми сьогодні вже є зреалізованими. Хочу окремо теж, буде окреме доручення сьогодні, але я думаю, що нас дивляться голови обласних державних адміністрацій, районних адміністрацій. Попрацюйте з тим, щоб впровадити ці рішення на місцях. Це вже буде ваша відповідальність, щоб всі ці механізми вчасно запрацювали. Ми будемо абсолютно відкриті для всіх. Всі аптечні мережі зможуть брати участь у цій програмі. Дайте якісні ціни, дайте якісні препарати, і держава вам буде за це платити гроші. Знаю, що вже розпочався моніторинг, що стосується цін на ліки. Є перші результати по деяким препаратам. Є вже динаміка по різним препаратам від того, що ціни деякі мережі залишили на рівні, як було раніше, але по деяким вже є і 20, і до 70% зниження цін на ліки, але це тільки початок. Це ще є система нестійка, але хочу запевнити всіх українських громадян. Я обіцяв в минулому році, що ми піднімемо вдвічі мінімальну заробітну плату. І ця обіцянка нами була виконана. От я вам обіцяю, що з 1 квітня
розпочнеться процес виділення безкоштовних ліків для хронічних хворих. І це теж буде виконано. Ми не обіцяємо те, що не можемо зробити. А це ми зробити можемо і зобов'язані. Тому я просив би всіх урядовців дуже ретельно підійти до вирішення цього питання. І ще одна позиція. Сьогодні ми послухаємо міністра юстиції. Теж є певні вже нові кроки щодо впровадження електронних послуг в Україні. Треба далі просто пришвидшувати роботу спільно з агентством електронного врядування, щоб швидше, більший перелік послуг, які отримують громадяни, все ж таки вони отримували в безконтактний спосіб. Щоб не треба було ходити по чиновникам і їм кланятися. І тут є дві частини. Це прозорі офіси, які ми створюємо по всій країні. І друга частина – це онлайн-сервіс. Крапка. І треба, щоб збільшення було тільки в бік отримання послуг через інтернет. Щоб ніхто нікуди, не потрібно було нікому нікуди ходити. Колеги, я хотів би, от тут було про реєстрацію підприємців. Андрій Олексійович, деякі політики українські з метою дестабілізації ситуації кричали про те, що в Україні масово закриваються ФОПи, фізичні особи-підприємці. Дайте мені, будь ласка, від членам уряду і українським громадянам реальну інформацію про те, скільки закрились, скільки відкрились. Є у вас? Скільки підприємців зареєструвались нових, скільки серед тих, хто закрились, вони платили податків і заробляли грошей для себе? Щоб всім сталося зрозуміло. Це ще, от зараз ви надасте інформацію, я її знаю. Зараз ви надасте інформацію, і це ще раз одне буде підтвердження, що політики іноді, задля того, щоб сподобатись людям, просто тотально їм брешуть. Я обіцяв про те, що ми підвищимо реальні заробітні плати для українців. Ми це почали робити, і ця обіцянка виконана абсолютно реально. Наступна наша обіцянка в 2017 році. Ми маємо запропонувати українському суспільству справедливу пенсійну систему з вищими пенсіями. І ми це запропонуємо. 4 мільйони українських громадян, 4 мільйони. Це 4 мільйони українських громадян отримали вже вищі заробітні плати. І це один із самих головних результатів діяльності нашого уряду. Нам вдалося реалізувати це рішення. Знову ж таки, повертаючись до економічної блокади України, це зростання реальних заробітних плат помірної інфляції стає теж під загрозою. Тому що якщо гіганти металургійної галузі будуть, не дай Бог, зупинятись, інфляція може розпочати рости, реальні доходи падати. І що, от до мільйонів українців сьогодні запитати, що треба сидіти і чекати, коли це все відбудеться? Я думаю, що абсолютно зрозуміло, що ніхто не має права жодного чекати, що воно якось само там собі вирішиться. Ми відкриті до діалогу, ми конструктивні, ми демократи. А демократія передбачає дотримання законів абсолютно всіми людьми. В інтересах нашої прекрасної країни і прекрасного українського народу. Тому я думаю, що всім все абсолютно є очевидним. І те, що я казав, що нас змушують кризами тільки займатися. Ми будемо займатися не тільки кризами, будемо будувати масштабні дороги, будемо відновлювати виробництво, будемо створювати нові робочі місця, будемо людям платити підвищену заробітну плату. Запропонуємо реформу пенсійної системи, як я сказав. Все треба розпочинати зміни для побудови абсолютно справедливої пенсійної системи, щоб кожен пенсіонер був захищений. Пенсійна система буде робитись в інтересах пенсіонерів українських, існуючих і майбутніх. Тому що політики з маленької букви, на превеликий жаль, довели Україну до економічної і інституційної слабкості. І це теж от самий головний наш виклик сьогодні. Все буде добре. Хочу вас проінформувати, що 29 листопада і потім в кінці січня, ні, в лютому, вибачте, 29 листопада і в лютому ми зустрічались з хлопцями-майданівцями, які були поранені. Значить, і в листопаді ми говорили про ті
завдань, які стоять перед урядом. Хочу вас проінформувати, що ми збільшили в цьому році вже в бюджеті в 2,7 рази фінансування цієї допомоги. Тобто фактично, якщо за 2014, 2015, 2016 роки сума, яка виплачена була майданівцям і сім'ям загиблих, дорівнювала 94 мільйона за 3 роки, то ми тільки за цей рік, вже в 2017 році, виплатимо 113 мільйонів. Тобто в 2,7 рази, якщо по року рахувати, збільшили. Але те, що ви сказали, потребує теж ретельної уваги і опрацювання. Ми дійсно отримували в лютому місяці звернення бюджетного комітету. І я тоді доручаю Мінфін, Мінсоц, щоб ми спільно з народними депутатами і бюджетним комітетом опрацювали, знайшли вирішення цього питання. Можливо, ми ще можемо збільшити такі виплати, і це дасть можливість нам рухатись швидше в цьому питанні. Хотів би торкнутися ще однієї теми, шановні колеги, народні депутати підняли, щоб повернутися до теми блокади. Шановний пане Андрій, дивіться, який би спектр політичний ми не займали, від правого до інших, різних, у нас з вами є одне спільне. Це наша прекрасна українська держава, яка має бути сильною, незалежною і успішною. Якщо мова йде про те, що хтось хоче цьому завадити, зовні, зсередини, це для нас з вами виклик. Бо якщо ми з вами, в тому числі і політики, то ми розуміємо, що ми маємо захищати 45 мільйонів України. Тому що ми всі є цивілізованими людьми. Звісно, ми проти будь-якого силового протистояння в цьому питанні. Але ми також і маємо убезпечити від страждань мільйони українців. Від заходу України до сходу. Це наше спільне з вами завдання. І я сьогодні звернувся, там, тиждень, два тижні назад, до тих, хто блокує, і сказав: дивіться, друзі, мене цікавить тільки три речі. Три. Це світло в українських оселях. І в виробництвах, лікарнях, школах. Я думаю, що вони так само працюють і в Донецьку, Запоріжжі, я маю на увазі Донецькій області, не на окупованій території, Запоріжжі, в Дніпропетро, в Дніпрі, Львові, Тернополі, Хмельницькому або Вінниці. В лікарнях, на виробництвах, де працюють мільйони українців і створюють національний продукт. І також, друга позиція, у нас є міста, які залежні від вугілля, на превеликий жаль. В тому числі і те, які добуваються на Західній Україні. Тому наше завдання – зробити нас енергонезалежними, і це очевидно. І третя позиція – не зупиняти українське виробництво. Бо з українського виробництва ми отримуємо податки, і ми податки в тому числі направляємо на безпеку і оборону. В цьому полягає позиція уряду. У всьому іншому ми відкриті, але зворотнього зв'язку, діалогу ми не отримали. Тому наше завдання сьогодні, щоб всі підкорились закону. Є рішення уряду, визначена критична номенклатура, абсолютно критична, мінімальна. Жодної торгівлі вона не передбачає. І руху коштів, до речі. І стосується тільки, виключно, українських підприємств, які зареєстровані на українській території, за українським законодавством і сплачують податки в український бюджет. І сприяють, в тому числі, зростанню внутрішнього валового продукту. Бо якщо ми говоримо про ВВП, ми навіть коли говоримо про безпеку і оборону, ми говоримо, ВВП 5% від ВВП ми направляємо на безпеку і оборону. Чим вищий ВВП, тим більше наше фінансування безпеки і оборони. Тим більше наше фінансування освіти або охорони здоров'я. Тим більше наше фінансування української науки. І так далі, і так далі. Всі це розуміють. Тому я розраховую на те, що це якраз тема сильної України. Нас буде тут в цьому питанні об'єднувати, а не роз'єднувати. Дякую за пропозиції. Я дав доручення Мінсоцу, Мінфіну спільно з вами попрацювати над цим питанням, знайти механізми для таких одноразових фінансувань. І побажаємо успіхів нашій правоохоронній системі, щоб знайти всі ці кошти, які були вкрадені і виведені, і повернути, щоб вони були в державний бюджет. Крім того, на попередніх стадіях проєкт опрацьовано 13 представників органів СБУ, МВС, Національної гвардії, Держприкордонслужби, ДФС,
Основу проекту складають пропозиції суб'єктів боротьби з терором. Є пропозиції, коли виходить з тими поправками, які були озвучені. Ще раз говорю, що внести одну пропозицію, яка назвала Державної прикордонної служби України. Яке визначення рішенням керівника УШРОПу. Вона враховує пропозиції держави. Хочу всім нагадати, що ми почали цей непростий шлях допомоги, реєстру бізнесу. Ми зробили, можливо, і коли 8 квітня 2015 року були запущені... Зразу хочу сказати, що зрада скасовується. Зраду скасовується. Зрада скасовується, все пропало. Тобто, січень-лютий 2016 року. Це більше. Але сьогодні вважаємо, що це необхідно. Тому що є рішення, яке, власне, є за Україну, отримує одноразову у випадку прийняття вами рішення. Як функціонується бюджет? Сьогодні вночі, навіть якщо звіршує моторні провокації, було би добре дати доручення.